Сьогодні прийшла до пункту вакцинації жителька обласного центру Оксана, аби отримати першу дозу щеплення. Я сьогодні отримала першу дозу вакцини Pfizer. В мене є хронічне захворювання. Надіюсь, що все буде добре. Яке саме захворювання має жінка, не каже. Та хворіла на коронавірус минулого року у середній ступені важкості. Лікарка-терапевтиня Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Олена Старовіна розповіла, до пункту вакцинації часто приходять люди із хронічними захворюваннями. Кожна людина, коли до нас приходить, вона заповнює інформовану згоду. І в цій інформованій згоді є графа, в якій запитується, чи є у вас хронічні захворювання. І саме в цій графі вони записують, чи є в них хронічне захворювання, чи немає. Перед тим, як робити щеплення, люди, котрі мають хронічні захворювання, повинні проконсультуватися в свого сімейного лікаря, зазначає Олена Старовіна. І запитала, чи є в нього якісь протипокази, чи йому можна, і порекомендувала йому сімейний лікар, яку краще вакцину зробити. Але якщо, наприклад, людина не сходила до сімейного лікаря, то вона може прийти, і ми цю інформацію надамо їй тут. Лікарка додає, найчастіший вибір серед вакцинованих із хронічними захворюваннями стоїть між вакцинами Pfizer та CoronaVac. Ми розказуємо, що CoronaVac трошки важче, трошки легше переноситься, але дає він менше захисту. Тобто люди частіше, які з хронічним захворюванням, хочуть обрати саме CoronaVac, тому що вони чують десь, люди розказують, що легше переноситься. Але ми розказуємо, що Pfizer трошки важче може перенестися в деяких випадках, але він дає більше захисту. І людина вже на місці сама вирішує, яку краще її вакцину робити. Завідуюча амбулаторії номер 11 загальної практики сімейної медицини Ольга Пеленичко має 1300 активних декларацій, з яких, каже, близько 600 пацієнтів мають хронічні захворювання. Лікарка додає, зазвичай щороку такі пацієнти проходять медичні огляди. Це є стандартні обстеження, які ми виконуємо, і кардіографія, електрокардіограма, і флюорографічні, і загальні лабораторні обстеження. І зазвичай перед вакцинацією додатково якихось обстежень ми не вимагаємо, і зазвичай вони і не потрібні. Люди із хронічними захворюваннями схильні до важкого перебігу хвороби COVID-19, каже лікарка. Це є і захворювання органів дихання, і цукровий діабет першого-другого типу, онкологічні захворювання, пацієнти з ревмозахворюваннями. І ми розуміємо, що ми повинні вберегти таких пацієнтів. Перебіг захворювання, навіть якщо і людина захворіє, він буде легкий. І ми можемо знати, що не буде ніяких серйозних ускладнень. За словами Ольги Пеленичко, 40% із 600 пацієнтів із хронічними захворюваннями вакцинувалися від COVID-19. 1% осіб серед усіх вакцинованих із хронічними захворюваннями мали незначну побічну реакцію після щеплення. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.